коронавірус вдарив не лише по здоров'ї та звичайному житті громадян, а й по соціальній політиці, культурі, а найбільше економіці. Щодня бюджет міста втрачає шалені гроші. Тільки за березень Луцьк недоотримав близько 12,5 мільйонів гривень. Про це розповів радник Луцького міського голови Ігор Поліщук. І це враховуючи те, що фактично половину березня бізнес працював в звичному режимі. Тому цих 12,5 мільйонів для того, щоб спрогнозувати, що ми не отримуємо в квітні, ми можемо множити на 2. Тому від податків, від ПДФО, у зв'язку з тим, що величезна частина бізнесу не працює, ми не дотримуємо 25 мільйонів в квітні. У квітні міський бюджет не отримає також плати за землю та нерухомість, тож загалом півтора місяці карантину обійдуться Луцьку у близько 50 мільйонів гривень. Необхідно створити таку робочу групу в міській раді з числу депутатів з різних фракцій. Так само залучити туди бізнес різних так само сегментів. Зрозуміти, напрацювати, які бізнеси, якби працювали, вони б приносили дохід і прибуток місту. Які бізнеси просто б забезпечили себе як роботодавці. Якщо не буде такої вспишки великої, то мені здається, що ми поступово могли б деякі бізнеси відпускати. Після карантину доведеться зекономити на деяких проєктах. До прикладу, цьогоріч владці змушені відмовитись від капітального ремонту проспекту Волі та реконструкції театрального майдану. Конкурент. Новини Луцька та Волині. Підпишись, поділись, прокоментуй.